Так, вось бачым уже колонна. Колонна невеликая, метров, напевно, на 20 довжинёю. Ось авангард, два чоловіки тримають розтяжку дзяди. За ими люди несуть крыжи. И так само розтяжки, что Куропаты — это наш белорусский боль. Зараз ми підійдемо ось до чоловіка з крижем. И проходы. Олег там? Все, это... Добрый день, газета «Наша Ніва». Скажите, ось можна вам пару слов задати? Ось, що для вас цей день? Може у вас хтось у Куропатах забитий, ось я бачу, ви криш тримаєте. Не, ну забитых нема, але гэты дзень, гэта, ну, на сённяшні год, гэта, ну, найвялікшае сакральнае свята. Гэта памяць, і гэта наша будучыня. А гэтыя крыжы вы там усталёўваць будете у Куропатах? Так, так. Добра, дзякую. Ось, видать, люди у цивильным подошли. Люди просто у темной вопросы не берут удела с самой акции, просто назирают. Так, нагадаю, что сегодня отбудется шесте з Мінська у Куропаты. Туды, у той лес, где у 37-м году НКВДисты советские расстреливали белорусов. Один какой кадр нічого не трапляв. Супер. Люди уже рихтуються, тут має відбутися акція прес хвилину. Каже, що рух починається. Ну, а зараз. Все, давай. Ось, почалася акція, люди потиху пішли, крошить колонія ще далеко, за саму кольцевую автодорогу і ще далі до Куропатов. Ось, видать, что пришло, ну, несколько сотен человек, здесь 200, может 250, 300, машины уже начинают сигналить, и колонна пошла. На акции присутнейший Миколай Статкевич. Ён не йде на шале колонны, його нема. Беларусь живуть СМИ. Калі репресованного амаль дзяда. Возьмите интервью, калі ласка, скажите. Давайте возьмем. Калі ласка, на Фейсбуке президент Вільного Тру словы про то, что дзяды гэта не про дзядоў бабак, а гэта про души наших продкаў, якія сышлі у лепшы мір, ім там лепей, чым нам тут, але нам дрэнна, таму мы гэта не святкуем. А тому мы жалимся про гэта. И калі ласка, подъехать сюда. И калі ласка, поглядите там, это великий артикул, где сказано, что головные словы на гэты день на Беларуси, на язычницкой менавіта Беларуси, а не фирмы РПЦ, БПЦ, якая Паулом забирае у нас будынки у самом центре. И прэзік позволяе, дазваляе, не, ён позволяе, ён москаль. Имперец, ён мяне захаваў интернет, вернемся до добра. И я скоро буду дедом, мой дух прийде до Грузділовича на Радіо Свобода, кого я зараз обскардываю эфиры. Добре, дякую вам за... Не, пробачте, но вы Наша Ніва, так? Так. Наша Ніві я 2 інтерв'ю давав на тих дядах, я вам скажу, що Наша Ніва, менавіта сайт яшчэ лепей, чым антисоветская Б, президентская. Потому что там дрэнна, а у вас все цудоўна, нават про Луку. Цудоўна, про Лукашенко. Добре, А дякую. калі ласка, паглядзі Facebook про президент Вільного Тру,
там шмат чаго будзе. А вось казачка Донская, яна будзе нараджаць свіслацкіх казакоў, якія будуць стаяць не за Крамля, тое, што пагубіла мой фільм амаль што, Добра, а будуць стаяць за незалежную суверенную Беларусь, за БНС. Дякую. Ось люди пачалі скандаваць «Жыве Беларусь». І скандуюць навошта таксама «Слава Україні». Героям слава, ось. Добрый день, наша Нива. Скажите, вось навошта вы пришли сегодня? Что это за день для вас? Ну, для мяне гэта, па-першае, вельмі жалобны дзень, таму што ў далёкім 38-м годзе адзін з маіх дзедоў быў расстраляны савецкім рэжымам за тое, што хацеў жыць у вольнай Беларусі, за тое, што быў гаспадаром на сваёй зямлі. Ну і гэты дзень павінен аб'яднаць усе, скажем так, здаровыя сілы Беларусі на глебе яднання, на глебе барацьбы за незалежнасць нашай дзяржавы. Беларусь павінна была, ёсць і будзе незалежнай дзяржавай, і нам не патрэбен нічый дыктат. А скажите, ось ваш дед, вы сказали, ён у Карапатах ляжыць ці не? На жаль, невядома. Дзед быў зарыштаваны. Адзіныя звесткі, якія ўдалося здабыць, гэта тое, што быў ён дастаўлены ва ўнутраную турму НКВД, тут у Менску, і пасля расстраляны. Добра, дзякуй, дзякуй. Ось мы бачым, што ідуць наперадзе людзі з крыжамі, якія яны маюць усталяваць ужо ў Курапатах і паставіць новыя крыжы. Ось колонна рушыць не хутка, людзі не таропяцца, ўжо не чуваць ніякіх палітычных воклічаў. Ось зараз мы падымемся трошки наверх і пакажам вам, колькі людзей агулам бяруць удзел у акцыі. Ось трохі людзі паварочваюць на светафор, ось, і відаць, што ўжо дадаюцца вось па ходу руху, ўсё больш людзей далучаецца да акцыі. Уже дакладна сотні 3 чалавек ідуць. Вось наперадзе чалавек у авангардзе калоны робіць усім абвестку, што правілы не будзем парушаць, чакаем, пакуль загарыцца зялёнае святло і потым рушым. Таксама наперадзе калоны ідуць міліцыянты, у камізэльках інфармацыйная служба. Ось таксама бачым моладзь, стаіць маладыя хлопцы, зусім адзін ось з партрэтам. Зараз мы падыдзем, спытаем яго, чый ён партрэт трымае, навошта ён сюды прыйшоў такі малады. Добрый день, молодые люди. Я ось бачу, что вы трымаете в руках. А ось вы на что пришли сюда? Я пришел дать, так скажем. Я не готов, я сегодня для интервью сейчас, не нужен. Не будет. Ну, ось люди частково отмовляются. Говорить, скажут, не готовы. Не российская авиабазе. Николе тоже нет. Ось загорелося зеленое святло, колонна переходит дорогу. Ну, але разбивается колонна, видать, ось уже. Добрый день, можно вас газета «Наша Нива»? Скажите, ось, что для вас это день, и чему вы трымаете ось у руках в здымах Міхась Шарута? Міхась Шарут – гэта наш рэпрэсаваны паэт, беларускі, я ведаю. Показать у камеру. Вось. А ввогуле я прыйшла, у мяне дзед быў рэпрэсаваны па мамінай. Забіты? Яго забілі?
Не, яму пашанцавала, выйшаў у 80-х годах реабілітавалі, але адседзеў 3 гады ў Хабаровскім краі. Добре. Так, Добре, так дякую. што памятаю. Ось частка колони перейшла дорогу. Більша частка ще стоїть і чекає. Ну, але ті, що вже перейшли, ось чекають остатніх. Шмат червоно-білих стягов на акції. Тут і стяги із гербом білоруським погоні. І просто біло-червоно-білі стяги. Нагадаю, що ми рухаємося сьогодні в урочище Куропати, де у 37-му годі НКВДисти розстріляли представників білоруської інтелігенції, ну і не тільки у 37-му годі. Тобто політичне забойство у Совєтському Союзі тягнулися надто довго. Шмат видатних білорусів полегло від рук карників з НКВД. І ось сьогодні люди віддають данину пам'яті. Друзья, можно вас на хвилину? Газета «Наша Новость». Вы можете потлумачить, чему вы пришли? Не, я не могу потлумачить. Не могу Не будете? Добре. Ну, ось сьогодні люди себе не відчувають так розняволено, як, наприклад, на політичних акціях, які були напередодні президентських виборів. Тобто шмат людей просто нічого не каже. Ті каже, що в мене нема слова, я не буду нічого говорити. Ну ось, ми протягуємо. Вам показувати, що тут відбувається. Ну ось. Здесь. Дякую, міліція з народом. Здесь не так много времени у вас. міліціянти попереджують, що часу не шмат, поторопіться, переходьте, ну. Ось. Видать, що із цієї спроби ще вся колона не перейде проспект Незалежності. Люди там ще стоять. Добрый день, молодые люди. Скажите, вы можете вот рассказать, на во что вы пришли сюда сегодня? Ну, традиційна акція пам'яті продків, пам'яті репресованих, загинулих у часи Совєтського Союзу. Ну, якби і на сьогоднішній день, якби, є у нас політзниклі, є Олесь Черкашин, який загинув на війні, це акція пам'яті. Его так само было. Конечно. А у вас какой-нибудь репрессовали со свояков за советами? Так, строечный дядуля, строечный брат моего дядули, он отсидел 25 год в сталинских лагерях. Дякую. Ось, ну, прикладна полова людей, тих, з якими ми вже поговорили, вони кажуть, що так, у їх сім'ї когось репресували. Ось хтось розказував, що забили, хтось тільки відсидів. Ось, знову переходить частка колони, заставшуюся дорогу. Так само варто відзначити, що на гэтай акції присутнічають дружинники. Дружинники від організаторів. Це люди з біло-червоно-білими пов'язками на рукавах. І вони ось сочать за парадками безпеки. Була у їх домовленість. Я був свідком, як вони говорили про те, що коли будуть які провокації, то міліції багато на акції, тому провокатори одразу просто будуть здавати міліції.
Добрый день. Газета «Наша Нива». Можно вас на пару слов, что вы пришли сегодня сюда? Что это за день для вас? Ну, гэта вельмі такі важны дзень для мяне, таму што я от, памятаю гісторыю, увогуле беларусы павінны памятаць сваю гісторыю. Нашыя продкі былі забітыя на курапатах. Вось, але гэта зараз забываецца, ўсё гэта неяк скрываецца. Таму я вось лічу, што вось добра, што прыйшлі сталыя людзі і вельмі шмат маладых людзей. Неяк нацыя абуджаецца з часам. А вось за советамі каго-нибудь з вашых сваякоў рэпрэсавалі ці не? Так, вось у меня прадзед быў рэпрэсаваны, ён сядзеў 5 гадоў у турме сталінскай. Вось, таму што ён, калі былі немцы, ён працаваў, але патрэбна было працаваць, каб неяк жыць, але за яго палілі врагам народу і таму пасадзілі на 5 гадоў. Добра, дзякую. Вось уже уся колонна перайшла проспект Незалежнасці. І людзі рушылі далей па праспекце, толькі ўжо з іншага боку. Ісці яшчэ далёка, курапаты знаходзяцца за Менскай кальцавой аўтадарогай. Ідуць людзі вельмі павольна, ніхто не спяшаецца, вось наперадзе нясуць крыжы. Пачалі спяваць людзі пагоню Максіма Богдановича. Все больше людей подхопливая песню. Если вы бачите, что некалькі сотен человек пришло, уже может и больше за 300. Здесь в районе 400 человек, напевно, сегодня присутствуют на акции. Вот хтось несе кветки, ось видать, хтось кветки несе, хтось несе портреты забитых и закатованных белорусов. Ось з маленькими дзецьмі таксама прыйшлі. Відаць, яны яшчэ самі і не ходзяць, взялі вось дзіцё на акцыю. Вельмі вузкая сцежка тут. З аднаго боку дзіцячая чыгунка, з другога боку вось ужо газон. І таксама варта адзначыць, што сярод шэхаў ходзяць людзі ў цывільным, якія ўсё вельмі пільна фільмуюць, амаль што ў твар лезуць да чалавека, каб засняць ягоную асобу. Вось хтось ад іх уварачваецца, хтось і не ўварочваецца. Так, нагадаю, що сьогодні у Мінську відбувається акція «Дзяды». І ось люди зібралися і йдуть у урочище Курапати, каб подати данину пам'яті закатованим совєтськими владами білорусам. В акції більшість, звісно, людей це середнього віку, але хапає при цьому молоді і такої молоді, що ось відать по обличчю, що яшчэ може навіть не студенти, а школьники. Але говорити вони не хочуть, відать, застерагаються світитися у СМІ. Ось знову посигналила машина. Ну, вже, може, на сотню метрів розтягнулася колонна. Ось, видать, що присутні
присутніша і хутка допомога, медики. Ось люди там напереді кричать «Живе Беларусь!». Добрий день, газета «Наша Ніва». Можна вас на пару слов? Ой, що мені хочеться запитати? А ось навіщо ви прийшли сюди, скажіть? Ось навіщо ви йдете у Карпати? Ну, не надто оригінальне питання, я хочу сказати. Ну, якої? Я його задаю щогод і шматликим людям. Ну, кожен щось своє відказує, ось ви навіщо? Може, у вас репресували когось з Бродком? Десь я поки що не корпався, так уже у архівах хочу ще покорпатися. Видите, ну, справді видать, ті, хто був репресований, ті не був репресований, бо шмат чого не ведуть з історії свого роду. Так що це ще напереді. Але ж веду людей, яких репресували, Кротко, веду то, що була репресована еліта нашої нації. Так что дзяды. Дзяды это не ведаю. Вспомин про продков это звертание до продков. Это може певна розмова, просьба про підтримку моральную, духовную. Я не ведаю. Ну, Саме BBC ви маєте побачити. Ой, идите вы BBC. Не треба. BBC. Приходится BBC. Вот. Что еще? Это шмат яких народов такое, конечно, есть. Но и люди не здарма на разных континентах отбываются такие святы. Традиции, існують такие традиции на разных континентах. Так что это не здарма. Люди потребуют некой совести с продками, как жить далее, бо наше будущее знаходится в нашем минулом, як це відомо. Ось. По-вашому, так, будучи у минулому, ми, по-вашому, варто пам'ятати, що було, щоб не допустити цього наново. Правильно? Ну, на жаль, ми пам'ятаємо, але ж, на жаль, допускаємо так званий стокгольмський синдром, який зараз доволі розповсюджений на постсовєтські простори. Це прославлення Сталіна, становчі емоції до ката, який катував, в загаду якого катувалися, забивалися мільйони людей. І сотні тисяч білорусів, між іншим. Так що він насилюється, і посилюється цей синдром, який, ну, неяк треба, пам'ять є, але ж пам'ять гэта зникає. Нека така шизофренія відбувається. З одного боку, зникає пам'ять про часи перебудови, коли все это мы доведалися, коли все это вийшло в публічну простору, коли почалася публічна дебата, дискусія на тему сталінізму і ахвярів репресій, коли ми почали шанувати пам'ять ахвярів цих репресій. З другого боку починаються процеси отражения некого неосталинизма, коли молодь тая самая починає усхвалять, шукать позитивные некие рысы в сталинском режиме, у особи Сталина знаходить. То есть такая вот подвойная некая подвойная коллективная сведомость. Так что. Добре, Вот. дякую. А где тут Гудзилин тут есть? Вместе ходит. А панковец? Нема. А чего вы нема панковца? Ну, може, є. Что ж такое? А что такого нема? Добре. Тримайтеся, працюйте. Далі. Так, ось ми бачимо, що Коллеги уклонилися, себе вся браба. все. Так, ось ми бачимо, що знову колона чергових
світлофор, ось на шляху колони. Сигналять одразу 3 машини просигналили колонні. Гэтым ось дорожный рух регулює інспектор, да і при гэтым усе ўжо майоры. Ось ще чоловік тримає розтяжку, видать, дякую продкам за мову. Написано: добрий день, скажіть, ось чому менавіта така розтяжка? За що ще можна продкам подякувати? Ви подякувати? все чудово розумієте, чому така розтяжка. Я, в принципі, не хочу давати коментарів, тут і так усе зрозуміло. Коли ласка, не знімайте мене. Добре. Ось ще один чоловік попросив, щоб його не здимали. Колонна уже проходит станция метро Московская. Я ще раз повторюся, що люди йдуть не хутко. Люди йдуть не хутко, а гулом панує така ось атмосфера смутку і журботи. Заспевали песню «Белорусский партизан». Знову спинилася трохи колона, каб усі поспіли догнати, бо недавно переходили світлофори. Знову колона поділилася на кілька хвилин. Ось тепер кінець доганяє останню частку. З колони йде, покуль ніяких провокацій не було, працюють дружинники. Ось кричать люди: «Живе Білорусь!». Знову машини сигналять. Добрий день, газета «Наша Ніва». Можна вам задати таке питання? Ось коли ви несете гэты крыш, у вас є якісь почуття свої? Я ганаруся своей родимой. Я пришел подтримать супольность активную частку нашего насельництва. Тому именно я здесь. Дякую. Дякую вам. А у вас у самого нема ось репресованих, у свояков, скажем? Мой дед мав щастя позбежить того. Його